Змагання обласного рівня, 73 навчально-тренувальні збори і 143 змагання з українського рівня, де взяли участь збірні команди області. На неолімпійські види спорту виділено 5,5 мільйонів, використано вже 3 мільйони 234 тисячі. Проведено 22 змагання обласного рівня, 16 навчально-тренувальних зборів, 48 змагань з українського рівня. Відповідно до проведення заходів з олімпійських та неолімпійських видів спорту присвоєно 484 спортивних розряди та 46 спортивних звань. І з початку 2023 року спортсмени області вибрали 278 золотих, 195 срібних, 155 бронзових медалей з олімпійських, неолімпійських видів спорту та серед осіб серед спортсменів з інвалідністю. На даний момент боксер Олександр Хижняк, єдиний в Україні, вибрав ліцензію на участь в Олімпійських іграх 2024 року в Парижі. В Полтавській області визначені олімпійські пріоритетні види спорту, бокс, вільна боротьба, боротьба греко-римська, веслування на байдарках і каное, дзюдо, легка атлетика, плавання, стрільба, кульова, які націлені на здобуття ліцензій на участь в Олімпійських іграх. 50 спортсменів області отримують стипендію голови Полтавської обласної державної адміністрації, 40 з олімпійських, 4 з неолімпійських, 6 паралімпійських видів спорту. На счет бюджету виділено понад 8 мільйонів. В області створено штатну спортивну команду резервного спорту, до її складу входить 27 спортсменів віком до 23 років. З обласного бюджету виділено 2,5 мільйони на їх утримання. Станом на серпень 2023 року 34 спортсмени області, переможці всеукраїнських змагань з олімпійських та неолімпійських видів спорту та їх тренери отримали винагороди в сумі 336 075 гривень олімпійські, і 12 спортсменів переможців та призерів міжнародних змагань з олімпійських видів спорту та їх тренери отримали грошову винагороду в сумі 528 250 гривень. 7 спортсменів з неолімпійських видів спорту та їх тренери отримали винагороду 162 162 тисячі.